Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василесій. Сьогодні у нас в гостях наумовець Антон. Це фізик, вчений, академік Національної академії наук України. Вітаю вас. Вітаю вас, Дмитро, і всіх телеглядачів. Дуже приємно. Дякую вам за запрошення. І перше питання, яке вам хотілося б задати, ви спеціаліст в такій фундаментальній науці, як фізика. Для мене це надто цікаво. І от мене, як ведучого, я впевнений, що наших телеглядачів теж, турбує таке питання, а які зараз основні проблеми у розвитку цієї фундаментальної науки? Тобто, можливо, які відкриття, можливо, нас чекають? І як от зміниться наше суспільство, наше майбутнє, якщо от в цьому напрямку, в фізиці, будуть якісь кардинальні зрушення? Тобто, от поясніть ситуацію, які проблеми основні у цій науці? Ну, я мушу сказати, що вважається, що фізика є основою всіх природничих наук. Тому що, як ви візьмете і хімію, дехто з таких фізиків, які люблять вихвалятися, кажуть, що кожна добре зрозуміла хімія стає фізикою. Так само астрономія, і в біології є біофізика. Тому це основні природничі процеси, які визначають процеси в різних галузях наук. І масштаб фізики дуже широкий, я маю на увазі. Це від субмікронних, таких маленьких частинок, менше, ніж нано, і до Всесвіту, коли вже фізика переходить у астрономію, в астрофізику, все це входить у коло інтересів фізики. Тому Академія наук України має інтерес до різних галузей фізики. Ми маємо відділення. Взагалі в Академії наук України є 14 відділень. Одне з них називається відділення фізики і астрономії. І в нас є потужні інститути. І в Києві, і в Харкові, у Львові, в Одесі, в Дніпрі, які близькі за своїм профілем до фізики. Це дуже цікава наука, і я маю честь відповідати і в Академії за секцію фізико-технічних і математичних наук. Особисто моя галузь – це фізика поверхні. Ну, всі тіла мають певний розмір, значить, є якісь поверхні у них, і от фізика поверхні цікавиться тим, що відбувається на поверхні. Це особливий стан речовини. Тому що, якщо ви маєте так звану конденсовану матерію, скажімо, там, рідину чи тверде тіло, то в об'ємі завжди у кожного атома є сусіди, правда? Праворуч, ліворуч, зверху, знизу, попереду, ззаду, у трьох вимірах. А коли ви розглядаєте частинки атоми на поверхні, у них лише сусіди є знизу. Тому це так звана двовимірна матерія. І там відбуваються цікаві речі. Дуже актуально, тому що, врешті-решт, все має поверхню, і так чи інакше ми повинні працювати. Там і в хімії каталіз, і змочування, і так далі, і так далі. Ну, от я займаюся фізикою поверхні. Але за розподілом обов'язків я маю щось зрозуміти в інших галузях. У нас, слава Богу, є і такі, наприклад, інститути, як Інститут теоретичної фізики імені Боголюбова, який є в Києві, і у Харківському фізико-технічному інституті. Це навіть такий науково-навчальний центр, в якому є аж 5 менших інститутів. І там займаються також і проблемами Всесвіту, і проблемами, скажімо, атомної енергетики. Те, що для України дуже важливо, тому що більше половини енергії зараз в Україні генерується атомними електростанціями. Тому, як наші, як то кажуть, батьки-засновники, перш за все, академік Вернадський Володимир Іванович, який був першим президентом
ще тоді називалася Українська академія наук, який у 1918 році був першим президентом, і він відразу поставив питання таким чином, що все, що нас цікавить, наукові глибокі дослідження і в фізиці, і в інших науках природничих, це все цікаво, але коли вчений отримує якісь результати, його патріотичний обов'язок завжди думати про те, а для чого їх можна використати. Не всі фізики дотримувалися тоді, і тепер є, я їх називаю такі фундаменталістами, які хочуть займатися лише фундаментальною наукою. Тобто щось на межі знання, на передньому краї, от треба досліджувати, не знаючи наперед, які будуть результати. Такі люди, як вони високої кваліфікації, дуже потрібні. Це, як кажуть у морській справі російською мовою, вперед смотрящие. Але потрібно і думати про те, чим ми можемо віддячити нашому суспільству за те, що вони своїми фінансами підтримують нас, дають нам можливість працювати. Тобто це виникає так звана прикладна наука. Хтось там з великих сказав, що прикладної науки насправді немає, а є прикладення наук. Тобто наука фундаментально лежить в основі. Ну от ми працюємо. І ще від того, що я розповідаю зараз про фізику поверхні, я скажу, що вона плавно перейшла у нанофізику. Що таке нано? Нано – це мільярдна частка метра. Мінус 9. Дуже маленька частинка. От ви розумієте, що атом дуже маленький, як зробити такий ланцюжок з 4 атомів заліза. От таку лінійку вилаштувати, то от її довжина буде 1 нанометр. Тобто це дуже, дуже маленькі частинки. А чому це цікаво? Є такий важливий і, можна сказати, універсальний закон діалектики, що на певній стадії будь-яка кількість переходить в якість. От що мається на увазі? От я маю якийсь там, як кажуть фізики, макроскопічний, ну, великий шматок, скажімо, металу чи іншого там матеріалу. От я починаю дрібнити, а макро цей шматок матеріалу має певні властивості, які наводяться в будь-яких там довідниках. Яка там, який електричний опір, яка міцність і так далі. А я починаю дрібнити, і на певній стадії я бачу, а вже ці властивості змінилися. А це чому відбувається? Тому що чим менша частинка, тим більше відносна кількість атомів перебуває на поверхні. А я сказав, що у них нема сусідів. І це надає властивість. Тому це закон, що менше – значить інакше, якщо це застосовувати у випадку нанофізики. Ну і там відбуваються дивовижні речі, тому що і, скажімо, золото, от всі знають, що золото – дуже такий пасивний метал. Він не окислюється, правда? Тому ганяються люди там, люди за золотими прикрасами взагалі, так би мовити, свої статки накопичувати в золоті. І з золота не можна у великому шматку отримати доброго каталізатора. А каталізатори – це такі речовини, які прискорюють швидкість каталітичних хімічних реакцій. І от ви дивите, якщо подрібнювати золото, на певній стадії відбувається, що це чудовий каталізатор. Власне кажучи, якщо зараз зробити місток до сучасної тематики, яка нам всім дуже дошкуляє, ну, скажімо, до цих нановірусів проклятих, то переважна кількість вірусів – це наночастинки. І є
інтерес до чого і з точки зору фізики. А от які головні проблеми щодо розвитку фундаментальних наук? Це, може, гроші, може просто дуже вартісні експерименти, може не вистачає підготовки саме на рівні школи, інституту. В чому саме зараз полягають основні проблеми у фізиці? Ви маєте на увазі як науці чи в освіті? Так, так. Як науці. Да? Так. Ну, оце, власне кажучи, і інтереси до малих частинок на межі пізнання і до великих систем. Тому що я вже вжив такий термін, як астрофізика. Ну, то от в останні десятиліття виникло такі поняття, як темна енергія, темна матерія, яка, виявляється, має зовсім інші властивості, неочікувані, ніж це вважалося раніше. Тому от це, так би мовити, на космічних масштабах, на масштабах навіть Всесвіту цікавість. Ну, а те, що посередині, це от різні матеріали, різні електронні процеси, різні електронні прилади, які на цій основі можна створювати. От зараз нікого не дивує, що маленький такий прилад є в кишені, і ти можеш подзвонити там на другий кінець землі, і це нікого вже зараз не дивує. А от я дивлюся на ваші оці дисплеї. Це ж все також результат фізичних досліджень. Колись, як ви, людина молода, то ви не бачили, який розмір мали телевізори. Завжди була так звана електронно-променева трубка. Дуже складний. Я дуже гарно пам'ятаю з дитинства ці телевізори. Пам'ятаєте, так? Звісно. От, а тепер електрон, бачите, радянський. Да, а тепер бачите, це працюють так звані рідкі кристали, які складаються з молекул, дуже маленьких, але які мають специфічну форму. Вони можуть мати або форму олівця, отаку подовжену форму, або як млинець, от різні ці рідкі кристали. І потім люди побачили, що як створювати електричне поле біля цих молекул, біля шару цієї речовини, то ці молекули орієнтуються і можуть набувати різного кольору. Бачите, от які красиві картинки ми спостерігаємо. То це просто ілюстрація того, що робить фізика. А радіо, радіозв'язок з космосом і інтернет у космосі – це ж все результати фізичних досліджень. І люди продовжують працювати, щоб знаходити нові ефекти, скажімо, який шар треба нанести на поверхню, щоб цей предмет став невидимим. Виникла нова вже останні десятиріччя така галузь, яка називається метафізика. Не в старому понятті, коли мета було, знаєте, щось таке ненатуральне, а це мета, яка дозволяє маскувати предмети. Літаки, я так розумію, в першу чергу бойові. Да, тому що є і такі, і в нас є в Україні. Дуже розрекламована стелс-технологія, п'яте покоління, зараз Америка, Росія, все ж таки конкурують між собою для того, щоб зробити невидимим літак спочатку на радарах, а потім вже і, в принципі, я так розумію, максимально в цьому наблизитись. На радарах, до речі, американці підхопили радянську ідею. Мало хто про це говорить, але все ж таки. Ні, я про це добре знаю, тому що це була теоретична стаття, яка була опублікована у найбільш престижному фізичному журналі Радянського Союзу, який називався, він і зараз виходить у Москві, це журнал експериментальної теоретичної фізики. І теорія була опублікована. А американці збагнули, що це можна застосувати. Правильно розумію. А, цю статтю, до речі, написав один з випускників, вихованців Одеського університету.
Отак, от з України отак. Пішла стелс-технологія, яку зараз він працював американці потім використовують у Москві, ну, своїх літаках. Ну і отак от це відбулося. Тому, ну, ви знаєте, знання, як то каже, воно безкрайнє. Завжди щось відкривається, а потім виявляється, що ще є щось за цією межею, і кінця цьому, мабуть, і не буде. Але зараз все-таки треба визнати, що на перше місце вже от у 21-му сторіччі висувається біофізика. Тому що це фізичні ефекти, які проявляються у живій матерії. Це дуже цікаво. І, скажімо, от я очолював і зараз продовжую очолювати таку академічну цільову програму, яка називається «Наноматеріали і нанотехнології». То там не лише фізичні і хімічні роботи є в цих галузях, але є і чудові роботи від біологів. І це, між іншим, найбільш такі продуктивні міждисциплінарні дослідження, які поєднують досягнення і кваліфікацію вчених, які працюють в різних галузях. А от у мене таке ще питання. От якщо ми подивимось на українську науку, то я думаю, що ви зі мною погодитесь, то колискою української науки це був Радянський Союз. У нього була дуже потужна база. Тоді вкладалися дуже величезні кошти в науку. Тоді побудували абсолютно більшість університетів, інститутів, науково-дослідницьких інститутів. І от ми розуміємо, що і тоді система все ж таки освіти була заточена саме під те, щоб максимально було багато інженерів, вчених. І все робили для того, щоб таких людей з високою кваліфікацією було дуже багато. А от зараз, вже при роках незалежності, ми бачимо зараз, що система саме освіти, вона змінюється. Що вже немає основного все ж таки заказчика у лиці держави, а вже в нас заказчик є олігархи, є якісь корпорації, є якісь закордонні корпорації. Тобто ми бачимо зараз, що ця ситуація дуже сильно змінилася в нас в Україні, і завдяки цьому теж змінюється система освіти. От з вашої точки зору, в яку сторону система освіти змінюється? В кращу чи в гіршу? Тому що дуже багато питань з цього приводу, а кого ми будемо виховувати? Хто конкретно будуть ці люди, от, які от в нас провчилися в школі, там, в технікумі, в інституті? Це будуть якісь там сантехніки чи грузчики, чи менеджери, знаєте, модне слово, менеджери. Юристи. Юристи, так. Чи все ж таки це будуть вчені, інженери, які реально потрібні суспільству, взагалі, в принципі, не те, що в Україні, а на цілій планеті? Це ви підняли дуже актуальне питання, і я б сказав, що інженерна освіта зараз, ну, я в широкому сенсі, я не роблю великої різниці між фундаментальною наукою і інженерною. І інженер – все це творчі люди і той, і той. Так ось, дійсно, послабилося, просто катастрофічно послабилася увага до викладання фізичних, математичних наук, точних наук, так? І це справляє негативний вплив і на підготовку інженерів. І якщо так буде тривати, то ми просто втратимо інженерний корпус. І це велика небезпека. От недавно я читав, що, наприклад, якась іноземна компанія проводила аудит знань з математики у нас. Ну, фізика, математика, ну, з математики конкретно. То виявилося, що 35% школярів, які там уже наближаються до повної середньої освіти, не можуть виконувати елементарних математичних операцій. А нащо це? Є, каже, о, є смартфон, да, чи там комп'ютер, чи інший, набрав, калькулятор,
і все, нащо вміти множити і так далі. Але ж це неправильний підхід, тому що взагалі оце викладання оце природничих наук, зокрема і фізики, і математики, і хімію я беру, воно розвиває творчий підхід, точний підхід, коли треба точно формулювати свої думки, свої висновки, розумієте? І це важливо для різних галузей і для тієї ж економіки. Тому мені здається, що для України, для української освіти конче необхідно, невідкладно підсилювати підготовку і увагу до викладання цих дисциплін. Але, що я хочу сказати, частково чи великою мірою це випливає з того, що ми ж примудрилися зруйнувати в Україні, незалежній Україні, цілі галузі промисловості. Тому ці молоді люди, які прагматично налаштовані, вони думають наперед, а що я буду робити, коли я закінчу це? Де наша електронна промисловість? Де наша авіаційна промисловість? За останні роки Україна не виробляє жодного літака. Хоча є у нас державне підприємство «Антонов» і авіаційний завод у Харкові. Хоча півафрики і досі літає на наших літаках марки «Ан». Бачите, ну, так, це радянський, якого року вони виробництва. От. Або машинобудування, фактично це галузі машинобудування. Навіть ракетобудування. Ну, будемо аграрною сверхкраїною, сверхдержавою. Оце така загроза є. Тому, знаєте, якщо говорити про те вже, от ми тут почали розглядати в більш широкому, так би мовити, масштабі роль науки, то все-таки дуже важливо, щоб незалежна країна мала своїх висококваліфікованих, як я кажу, носіїв знання. Висококваліфікованих і вчених, і інженерів. От багато можна зараз почути, що ми зараз будуємо, чи весь світ будує суспільство, яке засноване на знаннях. Я з чим погоджуюся. Це правильно, але треба до цього додати, що процвітають країни, які засновують свою промисловість і сільське господарство на нових знаннях. Тому що є знання, які всім відомі, ви взяли довідник чи якийсь підручник, ви знаєте, що таке теорема Піфагора чи закон Архімеда і так далі. Це треба знати. Але дуже важливо, щоб у вас були підприємства, які вміють виробляти якусь продукцію, яка є тільки у вас, а її нема у інших. А чому є? Тому що ви заснували ці виробництва на нових знаннях. А от ще таке питання. Всі ми бачимо, як увесь світ будує адронні колайдери. Тобто є дуже великі, є дуже маленькі. І Америка, і у Європі, і в Росії. Їх навіть деякі країни для себе будують, для якихось своїх випробувань і освіти. Деякі будують в міжнародному форматі. А от якщо брати у нас в Україні, в принципі, от, це ж адронний колайдер, це фактично саме отака от передова лінія знань щодо фізики. І от там розганяють на дуже великих скоростях мікрочастиці, сталкують їх і вивчають, як зародилося вселенна. Так, як зародилося у нас все навкруги. І, а от чи приймає Україна у цьому вивченні якусь участь чи ні? Приймає. На жаль, ті прискорювачі, які є у нас, є застарілими. Це в Інституті ядерних досліджень у нас є. Циклотрон один меншенький, другий більшенький. Але це прискорювачі на невисокі енергії. Вони мають свою нішу, тому що вони досліджують от характеристики різних атомних, чи, вірніше сказати, ядерних реакцій, які дуже важливі для атомної енергетики.
Але Україна, завдяки тому, що вона має висококваліфікованих вчених у цій галузі, дуже затребувані, скажімо, на цьому суперколайдери, який розташований на межі Швейцарії і Франції у Женеві. І там вони, наші ці дослідники, залучаються і до експериментів, і залучаються до оброблення тих даних, які одержуються на цих суперколайдерах. Тобто там Національна академія наук, є делегація наших вчених, і вони там працюють, правильно я розумію? Ну, я назвав би це, що це невеликі групи такі, не можна сказати, що це численна делегація. Я, до речі, був у 2013 році, нас приймали там, мене і академіка Загороднього, нашого директора Інституту теоретичної фізики, приймали з великою, так би мовити, повагою і розповідали, як вони цінують наших спеціалістів, які там запропонували і нові методи оброблення даних, і нові експерименти запропонували. Ага. Тому, значить, вони беруть участь у цих роботах. Крім того, от у нас в Харкові є інститут монокристалів і інститут сцинтиляційних матеріалів, то це дуже важливі матеріали, які використовуються на цих прискорювачах, зокрема на цьому суперколайдері, для того, щоб дивитися, як рухаються ці частинки, як вони взаємодіють. Тобто відбувається, ну, можна сказати, візуалізація. Можна бачити ці траєкторії, які вони, значить, проходять. І це цінується. І от наші колеги, і коли там було оце відкриття бозона Хіггса, то вони були співавторами цих публікацій. Але це такі колективні роботи. Уявіть собі, що там ця колективність знаходить прояв у тому, що в кількості співавторів. Так от, основні статті, які з цього приводу були опубліковані, мають по 500 співавторів. Тобто іде стаття, і на кількох сторінках перераховуються співавтори. Тобто це великі колективи працюють. Але дуже важливо, що є там і наші прізвища. А от в мене таке питання. От дуже багато людей бояться цих експериментів, які проводять на дронних колайдерах. Тому що невідомо, що там може відбутися, яка буде там ситуація, до чого можуть призвести ці експерименти. І дуже багато людей, я от хочу у вас запитати, вони бояться обосновано, як говорять, ні, чи все ж таки це ні? Тому що, люди, вони думають, що там можна провести такий експеримент, який, в принципі, можна потім втратити, в принципі, цілу планету, чи якесь екологічне лихо цього. Ну, вже ж отримані ці результати, і нічого страшного не відбулося. І навіть якщо більше енергії, все-таки теоретики вже дуже добре вивчили і можуть досить надійно прогнозувати, що там буде і яким чином воно може вплинути на оточення. Це цікаво взагалі. Уявіть собі, там навіть так цікаво, оце на глибині приблизно там 100 метрів, оце кільце, яке має довжину, скажімо, як оця московська кільцеве метро, там десятки кілометрів під землею. А зверху така ідилічна картина, там якась ферма, пасуться невеличкі жереб'ята. А під землею бушують оці ядерні реакції. Це цікаво, вже таке просто особисте враження. А от ще таке питання. А от ми ж розуміємо, що розвивається наука, з'являються нові матеріали, яких раніше не було. Ми ж розуміємо, що потім це все впливає на економіку. Звісно, в першу чергу це впливає на ВПК.
різних країн, а потім вже з ВПК воно перетікає до комерційних підприємств, і які вже роблять отакі от девайси і дуже багато ще інших цікавих речей. А от якщо от подивитися у от всесвітньому масштабі, як ви бачите розвиток науки? Що нового буде і як зміниться суспільство і як змінить наука наше повсякденне життя у майбутньому, наприклад, там 5-10 років? Ну, це правда, що оборонна промисловість дуже зацікавлена в нових результатах. І, колись в радянські часи було, що б не починав фізик, з чого б він не починав, все закінчується тим, що воно починає стріляти. Ну, це перебільшення, звичайно. Там, і, звичайно, там технології, скажімо, які до технології, скажімо, зварювання танків з одного боку, правда? Так, оборонна тематика, але ж і мости, зварювання, і ці хмарочоси – це ж також зварювання. А зараз і зварювання живих тканин, правильно, також розробок от, інституту Бориса Євгеновича Патона. Тому, звичайно, воно, як правило, оці нові технології знаходять застосування і там, і там. Але над новою зброєю продовжують працювати. Ці роботи, звичайно, закриті. От. І в нас в Україні не діляться, так би мовити, охоче. І в нас в Україні теж працюють в цьому напрямку? У нас в академії, зокрема. Ну, по-перше, є у нас Укроборонпром, є там інститути військової техніки. Академія наук України також має свою цільову програму, яка присвячена оборонним дослідженням. І ми отримуємо там цікаві результати, які дозволяють зміцнити нашу обороноздатність. Зрозуміло. А ще таке питання тоді. От, чи може бути передова держава без науки, без фінансування науки? Ми зараз от бачимо, як в нас скорочують фактично постійно витрати на науку. І я от не розумію, яким чином тоді можна отримати якийсь ривок в економіці, якщо немає саме от бази. Це фактично неможливо. Радянський Союз, коли тільки будувався, вони в першу чергу всіх посадили до школи. Ввели навіть самі жорсткі стандарти в плані освіти. Вони розуміли це, і вони збудували університети, науково-дослідне бюро, таке інше. А ми зараз бачимо, що ми не йдемо по тому путі. Ми зараз йдемо в якомусь зовсім іншому. І інститути закриваються, все здають під оренду, мислять категоріями чисто фінансовими, які не можна назвати державницькими. От як, з вашої точки зору, можна прокоментувати ці процеси, які зараз відбуваються в Україні, які я можу чесно назвати просто руйнуванням нашої української науки? Спасибі вам за ці слова, які показують, що ви глибоко думаєте над цим і правильно розумієте. Дійсно, наука в Україні зараз перебуває, я б сказав, в небезпечному стані через те, що фінансування на науку є вкрай обмеженими. Ну, завжди вимірюють там увагу держави до науки, називаючи відсоток валового внутрішнього продукту, що ВВП, скільки процентів країна витрачає. То колись там наприкінці 90-х років, на початку 2000-х років, Верховна Рада прийняла прогресивне на той час рішення, що на науку треба виділяти мінімум 1,7% ВВП. Це не рекордна цифра, але все-таки вона дозволяє сподіватися на те, що вчені можуть зробити за ці кошти щось корисне для держави, для світової і вітчизняної науки. Насправді зараз ця цифра складає 0,2-0,3%. А в Кореї Південній близько 4%.
А в Ізраїлі навіть більше, ніж 4%. А в європейських країнах, Сполучених Штатів, Штатах це 3%. Розумієте? Тому у важкому стані зараз перебувають наші вчені. І ця неувага загрожує тим, що Україна буде втрачати своїх носіїв знання. Старше покоління природним шляхом відходить, так би мовити, звідки нема вороття. Молодше покоління не дуже охоче. Спасибі, все-таки є, але, на жаль, небагато молодих вчених, які приходять до інститутів, і незважаючи на те, що низькі ставки – раз, і не завжди є у нас сучасне обладнання, якесь наукове обладнання, без якого неможливо ставити сучасні експерименти. Вони продовжують працювати. Але знаходиться такий вихід, що, скажімо, деякі з них там подають, значить, і виграють закордонні гранти, їдуть за кордон, і там своїми ідеями на новому обладнанні роблять щось. І добре, якщо країн. Вони повертаються, розумієте? А так це небезпека. І якщо цього не буде змінено, то тоді наше майбутнє світлим не буде. Я завжди, коли отак от виступаю, я кажу, от як ви бачите якогось там урядовця, який малює якісь там світлі ідеї на майбутнє, і при тому не згадує слово «наука», а таких, на жаль, більшість. От зверніть увагу, за них жодним чином не можна голосувати. Тому що це все побудоване, як я кажу, на піску, і нічого такий урядовець чи такий, значить, якась відповідальна особа не зробить, щоб держава могла прогресувати і щоб вона могла виробляти конкурентоздатну продукцію. Але все-таки не так уже все безнадійно, тому можна назвати багато досягнень Національної академії наук України, які дійсно роблять корисні речі і які тримають якусь якість життя. А от ще таке питання. От ми розуміємо, що раніше основним замовником була держава. Зараз це фактично олігархи, які приватизували підприємства, які раніше були державними. І зараз, якщо олігархи не будуть замовниками саме наукових досліджень, ми фактично втратимо науку, тому що в нас тоді за кордону тільки будуть замовники і просто вимивати українських вчених туди через гранти і інші програми. Це ж очевидно. А от яка зараз ситуація щодо фінансування олігархами? Чи є вони зараз замовниками на українську науку? Чи вони просто відгородилися і сказали, це все проблеми держави, ми будемо брати тільки те, що нам потрібно і все? А фундаментальні дослідження не фінансують? Завжди олігархи люблять підтримувати, взагалі, от бізнес крупний, він там може якусь частину виділяти на фундаментальні дослідження, але найбільше його цікавлять прикладні дослідження. Для того, щоб він мав, як то кажуть поляки, інтерес до цього розвитку, потрібно зробити те, що я називаю, не лише я, сприятливий інноваційний клімат в державі. От ви є підприємець, який хочете випускати продукцію, що у вас вона буде, а ні у кого не буде. Да? І це вам дозволить її продавати. То все-таки, коли вчений вам принесе ці результати і скаже, от у мене з'явилися цікаві ідеї, от спробуйте. Потрібен певний час, щоб ви свій бізнес в цьому напрямі поставили, так би мовити, на тверді ноги. Бо завжди освоєння нової технології, яка принципово нова, це нелегка задача. Багато і, до речі, витрат. Вважається, що якщо 20% от тих пропозицій реалізується, то це вже окуповує решту, які програють.
Це вважається у всьому світі. Для цього створюються так звані венчурні фонди. А для бізнеса, інноваційно заточеного, як зараз прийнято говорити, дуже важливо давати стимули. От ви бізнесмен, ви ще не стали на ноги, а з вас уже там хочуть брати податки там, і так далі. Mm. Всі передові держави, які йдуть цим шляхом успішно, можна назвати не лише Західної Європи, а і з Азії. До речі, ми незаслужено ставимося до азіатського чи азійського досвіду. І в Китаї, а Японію візьміть, а Сінгапур і так далі, і так далі. Тому всі ці держави створюють преференції, стимули для бізнесу. Оце тобі на 3 чи на 5 років працюй, організуй бізнес без податків, без внесення податків, а потім почнеш заробляти, продукція продається, і ти платиш уже податки. От це цього немає. У нас такого законодавства. Це завдання держави. А от ще таке питання, от чи відчуваєте ви загрозу від розвитку штучного інтелекту? Ми ж розуміємо зараз, що саме штучний інтелект будують на принципі от людського мозку. Тобто це нейронні сіті, це фактично невичерпна здатність обробляти дані. Якщо ми подивимося зараз, що корпорація Google вже оприлюднила дані, факти, що у них вже начебто є квантовий комп'ютер, тобто це фактично пришвидшить до неможливості кількість операцій, які може за одну секунду виробляти комп'ютер. І це, очевидно, зробить штучний інтелект набагато більш розвиненим, ніж людський мозок. Як це відома ідея, що тоді він, цей інтелект може вийти з-під контролю, правда? Так, як ви вважаєте, ця загроза вже існує? Я думаю, що на сьогодні вона ще не існує. Ну, вона існує, скажімо, в такому плані, от як це Каспаров був, відомий шахіст, да, який вже потім його, значить, просили грати з комп'ютерами. Ну і пару разів програв. Він вигравав, а потім він підняв руки і сказав, що вже не може він з такою швидкістю розраховувати ходи наперед, як це робить уже комп'ютер. То він здався. Ну, тут мені здається, що все-таки той, хто конструювати буде вже ці речі, має передбачати, щоб цього не було. Ну, я думаю, що ця загроза, якщо існує, то вона ще не близько. Поки що ці комп'ютери будуть працювати під контролем. А от якщо подивитись от на нашу українську тоді енергетику, то інше питання. От у нас дуже багато атомних електростанцій, і у нас дуже багато генерації, це саме не атомна так уже енергія. Багато. Ну, якщо подивитись, наприклад, на Болгарію чи якусь там Італію. Ні, ну Болгарія маленька, да. Ну, ми бачимо, що так, у нас досить потужна у нас атомна енергетика, і саме із-за цього у нас є можливість так дешево відносно давати електроенергію людям. І якщо подивитися об'єктивно, це конкурентна перевага. Тому що якщо в промисловість отримує дешеву електроенергію, це вже набагато краще, чисто економічно. І це впливає на кінцеву ціну продукту. І ми бачимо, що, наприклад, в Європі там вітрова генерація, там сонячна генерація, тобто дуже дорогі. А у нас є атомна, і це дуже дешево, і це може пришвидшувати розвиток нашої економіки. От з вашої точки зору, є загроза в тому, що у нас працюють атомні електростанції? Чи все ж таки у нас немає загрози, атомні електростанції будуть працювати, там не буде ніяких аварій, і в нас наука забезпечить цей процес, щоб в нас вони добре експлуатувалися? Я думаю, що зараз вже враховуючи досвід і Чорнобиля, і Фукусіми, оця аварія, яка була, ну, вона не ядерного типу була, а ну, через те, що цунамі було, не передбачили там, що це може залити цей реактор. Ну, все-таки зробили вже там фізики і інженери атомні,
потрібні висновки з того, щоб не виходило це з-під контролю. Як розібратися, то знаєте, оця Чорнобильська аварія, яка була, вона також є результатом того, що недостатньо освічені були інженери, які почали експерименти, не знаючи глибоко, що вони можуть дати, до чого вони можуть призвести. Тепер висновки зробили. Значить, Академія наук разом з НАЕК «Енергоатом» зараз вирішує важливу для України проблему продовження строку дії оцих атомних енергетичних реакторів. Тому що вони всі радянської конструкції, а тоді гарантію давали на 30 років. А це Союз розпався вже в 91-му році, ну плюс 30, от уже тоді виходить, що всі ці реактори виходять за межі гарантійного строку. Тому альтернатива – або закривай його, або, значить, треба проаналізувати і продовжити. Закривати – важке рішення, тому що от виключаєте, також там треба, щоб нагляд був за ним і так далі, але все-таки увесь світ іде по тому шляху, щоб продовжувати термін експлуатації. Що для цього потрібно? Треба кожного разу, коли ви там, скажімо, продовжуєте на 10 чи на 15 років, гарантувати, що реактор буде працювати надійно. Це, по-перше, надійно буде працювати корпус реактора, а це сталь. Уявіть собі, от такий циліндр, товщина сталі приблизно 30 сантиметрів. До речі, Інститут Патона добре працював над тим, щоб зварювати от такі корпуси. І цей корпус працює у жахливому за інтенсивністю радіаційному полі. Тобто нейтронний потік цей бомбардує стінки і так далі. І це може негативно впливати на характеристики цього матеріалу. Які? Матеріал, який був до цього у першозданному, так би мовити, вигляді, ну, в міру пластичний, стає крихким. Тобто більш піддається крихкості. Це небезпечно дуже. Так от, скажімо, наш Інститут ядерних досліджень, який працює от у нас в Києві на проспекті Науки, у них є дослідницький реактор і є так звані гарячі камери, які дозволяють що робити. От завантажують у реактор невеличкі такі шматочки цього матеріалу, з якого зроблений корпус реактора. Вони там стоять, опромінюються певний строк. Потім, коли перезавантажують, нові тепловидільні елементи відпрацьовані виймають, а нові завантажують, і ці зразки виймають. Вони дуже радіоактивними є, і їх вставляють у так звані гарячі камери, куди людина не входить, а так дивиться через таке товсте скло, яке дозволяє спостерігати. І там їх завантажують у такі випробувальні машини, які, як я кажу, починають над цими зразками знущатися. Тобто рвати, скручувати і так далі, для того, щоб визначити їх властивості. Чи не стали... не став цей матеріал занадто крихким. І тоді зрозуміло. Уже велика команда, яка вирішує, чи можна продовжувати, чи ні, це тільки один параметр, який я назвав, уже ви берете і ставите свій відповідальний підпис. Це, розумієте, яка відповідальність, що можна продовжити. В програмі був наумовець Антон, це фізик, академік Національної академії наук України. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!